Ну, а далі говоримо з Львівщиною. Андрій Годик з нами на зв'язку, перший заступник голови Львівської ОВА. Вітаю вас, пане Андрію, в ефірі. Добрий день, пане Андрію. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка кількість постраждалих на тепер і яка їм допомога надається? На щастя, кількість потерпілих з вчорашнього вечора не змінилась. За результатами вчорашнього обстрілу маємо сумну цифру 19 потерпілих, 6 з них госпіталізовані. Одна дитина 10 років. На щастя, тілесні ушкодження легкої і середньої тяжкості, переважна кількість – це потерпілі з різаними ранами внаслідок пошкодження склом, який було вибито від вибуховою хвилею. Але загалом стан стабільний, будуть сьогодні частину з тих 6 госпіталізованих вже будуть виписувати по домівках. Ну, ми знаємо, що постраждав дитячий садок, постраждав коледж. Бачили кадри щойно якраз. Але от за два тижні початок навчального року, і певно, що в ці навчальні заклади планували йти навчатись діти і підлітки. Що буде з навчальним процесом? Чи вдасться відновити, полагодити ці навчальні заклади? Чи будуть переводити на навчання в інші заклади, в інші приміщення? Що з цим? У коледжу ситуація краща, там будуть проведені відновлювальні роботи і, можливо, з деяким запізненням, але навчальний рік розпочнеться. А що стосується садочка, то дітей будуть розподілено по дошкільних навчальних закладах, які знаходяться неподалік. Там, ми на картинці бачили, пошкодження доволі суттєві, вимагають доволі тривалих ремонтно-відновлювальних робіт. Тому, на превеликий жаль, але діти будуть навчатися в інших дошкільних навчальних закладах. А чи працюють дитсадочки зараз у місті Львів? Тому що ми знаємо, там на деяких територіях Дніпропетровської області вони так і не відкривалися. Що з цим у Львові? І, можливо, ось ця ракетна атака, яка відбулася, потужна ракетна атака, російська навала, вона змінить якісь рішення місцевої влади, будуть переглянуті? На даний момент точно не розглядається питання про закриття або припинення навчання в дошкільних навчальних закладах. Наше завдання, навпаки, зробити, і це стосується як дошкільної, так і загальної, середньої освіти, щоб навчання відбувалося. Діти повинні мати майбутнє виключно через освіту. Так? Завдання влади, як місцевої, так і виконавчої, забезпечити належний стан і достатню кількість укриттів, щоб учасники навчального процесу чи дошкільнята могли при наявності небезпеки пройти в укриття і зберегти своє життя і здоров'я. От, до речі, після цього обстрілу, чи розпочався якийсь новий аудит або посилений аудит укриттів в місті, тому що ми побачили, що безпечних місць і безпечних міст в Україні на сьогодні не існує? На превеликий жаль, дійсно, безпечних місць немає. Ми кожен раз все більше і більше дивуємося ту географію, той цинізм, яким ворог б'є по об'єктах, в тому числі соціальній інфраструктурі. Точно, дошкільний навчальний заклад не становив жодної небезпеки для наших недружніх сусідів. Насправді, аудит укриттів, він і не припиняється останні 3 місяці. Але це не тільки аудит, це дієві кроки, як фінансування, так і співфінансування з обласного та місцевих бюджетів на приведення цих укриттів до стану готовності. Ми збільшуємо географію, ми збільшуємо кількість, ми збільшуємо їхній санітарно-технічний стан. Тому ця робота ведеться однозначно, але у Львові з цим ситуація суттєво краща, гірша ситуація безпосередньо в сільській місцевості та, відповідно, в невеличких містечках. Але теж над цим працюємо. Пане Андрію, чи є вже узагальнена інформація, чим цілив ворог, якими конкретно ракетами, видами озброєння? Ну, дивіться, насправді про тип озброєння більше мало би прокоментувати правоохоронці, силовий блок. Ми можемо тільки констатувати, на превеликий жаль, ті наслідки, які на даний момент вже є підраховані. Це понад 140 будинків, житлових будинків. Ну, насправді, диву даєшся, чим винні житлові будинки, якусь небезпеку становить. Так, розуміємо, що зараз Львів ліквідовує наслідки, там є зруйновані будинки, треба міняти вікна, але тим не менше вже працює і діє проєкт «Пліч-опліч», і саме Львів, він взяв певний відсоток опіки над деокупованою Херсонщиною. Як просувається цей проєкт?
Нас на першою чергою умовно визначено три населених пункти, якими опікується Львівська область. На даний момент більше 40 об'єктів вже в роботі. Це первинним акцентом є роботи, які можна виконати швидко, щоб люди поверталися в домівки. Це заміна вікон, дахове перекриття, фасади і так далі, і так далі. Понад 40 об'єктів в роботі, і наше завдання з тих 300, які ми вже провели обстеження, склали дефектні акти, щоб до ті, які можна вирішити поточними ремонтами, до початку опалювального сезону, до похолодання, були закінчені і готові до проживання. А як визначається перелік цих об'єктів і хто їх визначає? Це якась комісія, яка створена Львівською ОВА і Херсонською? Хто вирішує це? Фахівці з Львівщини спільно з представниками органу місцевого самоврядування чи місцевої військової адміністрації на території Херсонщини складають спільні комісії, здійснюють комісійні обстеження пошкоджених чи знищених об'єктів, з результатами чого відповідно складається документація, що є підставою для проведення тих чи інших відновлювальних робіт. Дійсно, я згадав про 300, понад 300 об'єктів в межах цих трьох населених пунктів. Більше сотні це з них, це ті, які потребують або капітального відновлення, або будівництва наново. Тобто роботи є багато, і намагаємося максимально оперативно, поки дозволяють погодні умови, провести комплекс робіт. А фінансування цього проєкту здійснюється за рахунок місцевого бюджету? Якщо так, то чи відбувався перерозподіл бюджетних грошей? Тому що на початку бюджетного року цей проєкт не був запланований. Як він фінансується? На даний момент маємо два основних джерела. Ми з обласного бюджету перевели 10 мільйонів гривень як допомогу відповідно цим громадам на території, яких розташовані ці три населених пункти. Це перший транш по мірі використання і виконання комплексу робіт буде збільшено фінансування. Крім цього, хотів би щиро подякувати львівському бізнесу, який допомагає будівельними матеріалами, які теж передаються на Херсонщину для виконання ремонтних робіт. Але водночас виключно обласним чи місцевим бюджетом це питання вирішити буде неможливо, і тому, коли постане питання щодо відновлення капітального будівництва чи нового будівництва, тут то однозначно потрібно буде, щоб були цільові призначення, бюджетні призначення з державного бюджету. Дякуємо вам за те, що долучились, поділились актуальною інформацією. Як ми почули з розмови, що кількість жертв внаслідок російської атаки не збільшилась на Львів, і то є добре. І ще поговорили про кооперацію таку Львівської області і деокупованої Херсонщини. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської ОВА, був разом з нами.